Історичні перемоги у футзалі. Удар Бакінський відбиває! Кардинал! Володар Вібет! Кубка України! Довгоочікуване чемпіонство вищої ліги з баскетболу. І дещо неочікуване чемпіонство волейбольної команди «Регіна Мегу» у вищій лізі. Рік, що минає, був багатим на досягнення спортсменів із Рівненщини. Як ніколи, порадували командні види спорту. Окрім згаданих, також маємо бронзові медалі об'єднаної жіночої баскетбольної ліги від БК «Рівне». Наша молодь мене дуже сильно здивувала, особливо в другій половині сезону. Вперше за 13 років гандбольна команда «Рівне ДЮСШ-4» завоювала бронзові медалі вищої ліги. Могли бути вищими, це не максимум. Задавали тон як на всеукраїнському, так і на світовому рівні наші спортсмени і в індивідуальних видах спорту. Відтак робота у колегії журі щорічного конкурсу «Герої спортивного року Рівненщини» була не з легких. Голосуванням вдалося визначити кращих у 13 номінаціях. Титул – сенсація року у 15-річного плавця з Березного Антона Денисенка. Він на дебютному для себе Олімпійському юнацькому фестивалі виборов бронзу. Змагався на дистанції 200 метрів на спині. Чесно, я був шокований, що зайняв третє місце. Я проплив, дивлюсь на табло, я третій, я шокований. Я надіюсь, що наступна сіть – це Олімпійські ігри, але найближчим часом – це чемпіонат Європи, чемпіонат світу. Абсолютно. Найкращим спортсменом Рівненщини у 2023 році було визнано лижного акробата з Квасилова Дмитра Кутовського. Він завоював третє місце на чемпіонаті світу в командних змаганнях та став срібним призером Кубка світу. Відео із його стрибком з потрійним сальтом та трьома гвинтами під загальною назвою «Ураган» облетіло увесь світ. Дмитро – друга людина в історії, яка змогла це виконати. Нагороду Дмитра забирає тренерка Лариса Нос, адже спортсмен у США на змаганнях. Вона ж виходитиме ще двічі. Спершу за нагородою ще однієї лижної акробатки Анастасії Новосад, яка теж на змаганнях. Анастасію визнали кращою спортсменкою Рівненщини 2023 року. Вона завоювала дві бронзові медалі – в командному заліку та особистому. А це уже нагорода Лариси Нос. Її визнано найкращою тренеркою Рівненщини 2023 року. У номінації «Найкраща команда року» журі перемогу віддали баскетбольному клубу «Рівне». Командну нагороду отримував гравець Дмитро Тимощук. Нагородили і президента баскетбольного клубу Сергія Ліщука. Він переміг у номінації «Спортивна слава Рівненщини». У номінації «Народний вибір» переміг квасилівчанин Тимур Самедов. Він став другим на чемпіонаті Європи з сумо серед молоді, двічі срібним призером на чемпіонаті Європи з пляжної боротьби серед юніорів та срібним і бронзовим призером на чемпіонаті світу з комбат дзю-дзю-цу. У номінації «Сильні духом» перемогла спортсменка паралімпійської збірної України із дзюдо Анастасія Гарник, а титул разом із олімпійцями дістався рукоборцю із Острощини Олегу Жоху. Цьогоріч він 10-й раз став чемпіоном світу. Це була якби така запитна мрія дуже багато років, але ж мені це здалося. Я на цьому зупинятися не збираюся. Я хочу йти ще, не знаю, скільки вийде, скільки кратність умножу. У номінації «Чесна гра» перемогла футзальна команда «Кардинал». Меценатом спортивного року визнано Володимира Ковальця, а найкращим спортивним організатором став президент Рівненської обласної організації Федерації боксу України Володимир Соколовський. Нагородили і творчий колектив програми «Спортмікс» телеканалу ITV Media Group. Краще за спортом, за політичні речі писати. Спорт на першому місці. У командних видів спорту в цьому були, як на мене, унікальні досягнення. По-моєму, такого не було ніколи. Всі командні види спорту у нас в цьому році залишилися з медалями. Але і у нас є багато досягнень в індивідуальних видах спорту. Візьмемо тільки фристайл. Вони задали тон в цьому році. Є досягнення і в греко-римській боротьбі, покращила ситуація і в боксі. Є досягнення в багатьох неолімпійських видах спорту. Здобутки 2023 року – уже історія. Наші спортсмени, засукавши рукави, продовжують прославляти Рівненщину та Україну на різного гатунку змаганнях. І щиро дякую і тренерам, і спортсменам, і всім тим, хто причетний до спорту в області, за їхню роботу під час війни.
Дуже вам дякую, що український прапор завдяки вашій праці і зусиллям піднімається на флагштоках в різних куточках світу. Кожний рік дарує все нові звитяги Рівненщині із приставкою «Вперше». Сподіваємося, що і у 2024 році на нашу область чекатимуть приємні спортивні сюрпризи. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.